безоплатній основі отримали щеплення і продовжують отримати щеплення медичні працівники, а також вагітні жінки, які є найбільш вразливими щодо цього захворювання. Ну, хочу ще раз нагадати, що щеплюватися проти грипу – це вкрай важливо, тому що ризик отримати важкі ускладнення, особливо у населення, які мають ризики і відносяться до груп ризиків, це люди віком понад 60 років, вагітні жінки, люди, які мають хронічні захворювання, імунодефіцитні стани. Для цього населення особливо необхідно бути пильними. Крім того, хочу звернути увагу на те, що ризик одночасного захворювання на грип та COVID-19 є дуже високим. І при цьому в 6 разів вищий ризик смертності в разі поєднання цих інфекцій. І важливо, що можна щеплюватися цими вакцинами проти грипу і COVID-19 одночасно. Хочу звернути увагу населення, що коронавірусна хвороба, грип, інші гострі респіраторні вірусні інфекції – це хвороби, які викликані вірусом і не потребують лікування антибактеріальними препаратами. Антибактеріальні препарати не діють на віруси і призначені для лікування бактеріальних інфекцій. Необхідно пам'ятати, що рішення щодо приймання антибактеріальних препаратів приймає саме ваш лікуючий лікар на основі комплексної оцінки ризику приєднання бактеріальної інфекції. І самостійно приймати такі препарати, якщо у вас там затяжний кашель, нежить, чи якісь рекомендації ви отримали від ваших знайомих. Це вкрай ризиковано, тому що може бути наслідком як виникнення небажаних алергічних реакцій, токсичних, а також виникнення антибактеріальної резистентності, що досить вкрай серйозно в подальшому лікуванні, якщо виникне необхідність призначення ліків в подальшому.